Українці, браття і сестри, моя залізна команда. І в новому році. І скільки віку дасть Господь? Буде боротися. За робочі місця. За українську економіку. За український ліс. За українську землю. За українське село. За безкоштовні ліки. За гідну зарплату. За українську культуру. За українську соборність. За українську перемогу. За достойну пенсію. За українську науку. За здорову націю. За освічену молодь. За майбутнє кожної української родини. За майбутнє наших дітей. Ми дякуємо вам за підтримку. І ніколи вас не підведемо. Здоров'я вам козацького. І достатку в вашому домі. З Новим роком. З Різдвом Христовим. Слава Україні!